война, хочется напомнить, что она продолжается, она не заканчивается, и очень много сейчас раненых, ну, как бы, и на минах подрываются, и там шальная пуля какая-то, несмотря на то, что некое затишье идет. И хотелось бы, вот, кроме того, чтобы поблагодарить, попросить, чтобы этот поток доноров, он был постоянный, и кровь, она всегда понадобится. Спасибо вам. Лікарі зауважують, Дніпропетровщина може пишатися своїми свідомими громадянами. Наше місто – це 8 тисяч почесних донорів, кожен з яких здав більше 40 літрів крові. Серед них 18 заслужених, у чиєму благодійному списку вже понад 100 пожертв червоної рідини. Аби підтримати учасників акції, напутнім словом до лікарні імені Мечникова завітав герой України та мешканець Дніпропетровська Володимир Ніколаєв. Він протягом власного життя пройшов крізь 600 подібних процедур, а серед сучасних донорів – здебільшого патріотична молодь. Кров я здаю вже второй раз. Хотелось бы, конечно, чаще, хотя бы 3-4 раза, но пока не получается так. Увидела в интернете ссылку, что нужны доноры. Бойцы помогают нам, да, спасают нашу страну, мы помогаем им. Я сдаю первый раз кров. Я узнал про эту акцию от своего декана. Я сразу среагировал и приехал. Я считаю, что это нужно делать. Ну, якщо людина свідома, свідомий патріот, українець, то це необхідно робити. Попередню донорську акцію від обласної лікарні відвідали близько 2 тисяч людей. Сьогодні менший ажіотаж, але медпрацівники впевнені у гарному результаті. Донорів зі стажем та новачків благодійної справи одразу направляють у лабораторію, де відбирають бажаючих з достатнім гемоглобіном та визначають групу крові. Потім у кабінеті терапевта вимірюють тиск і реєструють. Наостанок перед кроводачею сміливих учасників акції напувають теплим чаєм, аби компенсувати майбутню нестачу рідини в організмі. За період війни в больнице Мечникова перелито 1600 килограмм крови. Это очень много, потому что некоторые бойцы, которые у нас лечились со сложными ранениями, получали 10-15 литров за весь период лечения. Более универсальные группы всегда более необходимы, но нужна всякая кровь, которая позволит спасать жизнь. Хочу, чтобы все понимали, что каждая капля крови, которая сдана сегодня донором, патриотом, спасает чью-то человеческую жизнь. Сегодня бойца, завтра просто больного, послезавтра травмированного ДТП. Мне хочется, чтобы этот поток людей, которые неравнодушны, все-таки не прекращался. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.